Ви, мабуть, чули вислів, що під час війни жінки народжують, життя продовжується попри все. А як же працюють лікарі в місті герої від початку повномасштабного вторгнення? Про акушерів-гінекологів незламного Харкова. Сьогодні у випуску для вас працює Анастасія Почерніна. Зустрічаємо Наталю Гладкову, лікар-гінеколог стажем в 20 років. Не покинула улюблену справу і зараз. Наталя, ми вас вітаємо. Вітаю, дуже рада бачити. Якщо можна. Так, ми вас чекаємо. І ми одразу побачили чуйний малюнок, мабуть. Так, Наталя, розкажіть, будь ласка, що це таке? У мене багато подарунків від моїх пацієнтів, і є найдорожче, це один із них. І це дитина, яку ми дуже чекали після безпліддя. І, звичайно, такі малюнки, такі дарунки – це є стимул для подальшої роботи. Побачили у вас в кабінеті багато іграшок. Розкажіть детальніше, що це таке? Це подарунки і це оберіги. І тут основний оберіг у мене – лелека. Його колись мені надіслала жіночка із Києва, вона власноруч його зробила. І зараз це оберіг кабінету моєї роботи, бо вже стільки дітей народив цей Гриша, його ім'я. І вважаю, що коли потримається жінка за нього, одразу приходить з вагітністю. За плечима Наталі Олександрівни вища медична освіта та постійні курси підвищення кваліфікацій. У її руках головне – майбутнє і здоров'я жінки. І не можемо не спитати, чому не поїхали та залишаєтеся працювати у Харкові? Я народилася на Закарпатті і прожила там 20 років, і навіть починала вчитися у Ужгородському університеті, але зараз я 100% харків'янка. А в Харкові не прийнято любити інші міста. Це так. Ну, якщо серйозно, то тут народилися мої діти, тут я втратила маму зовсім недавно, і тут народжуються діти моїх пацієнтів, то куди я маю їхати? Звісно, це постійна підтримка навіть після, мабуть, пологів, так? Так, звичайно, і ми завжди на зв'язку, і мої пацієнти знають, де мене шукати. Я не можу нікуди з цього міста поїхати, тим паче я тільки тут почуваю себе вдома. А чи важко буває особисто вам працювати все ж таки? Емоційно, морально, що можете сказати? Ви знаєте, за допомогою роботи я зараз надихаюся, навпаки. Якби не робота, я не знаю, як би я себе почувала. А от в спілкуванні з людьми, розуміючи, що ти комусь потрібен, тебе чекають, оце і є сили. Від ведення вагітності до планових оглядів. Коли треба звертатися до гінеколога, коли вже край? Постійно. Особлива жінка, мабуть. Так, звичайно. Ну, гінеколог – то є кращий друг, я так вважаю, бо він знає більше, ніж ти сам. Ну, а якщо серйозно, то, звичайно, це два рази на рік. Жінки, які за собою слідкують і за своїм станом здоров'я, щоб не запускати якусь проблему, це два рази на рік профілактично. Ну, а так, в наш час зараз багато навантажень, багато різних речей проходить із ендокринною системою, то, звичайно, я завжди на зв'язку. Завжди намагалася, щоб моїм пацієнтам було максимально зручно і в одному місці можна було пройти всі дослідження за один момент. Тому і цифрова кольпоскопія, і ультразвукове дослідження, і забір всіх аналізів – все проходить на одному кріслі. Тим паче, що це зонована територія і пацієнту дуже зручно і комфортно, як вдома. Також тут роблять сучасні гінекологічні процедури. На цей момент ми пропонуємо максимально сучасні методи лікування, за допомогою яких ми можемо відпускати пацієнтів після операції через 2 години додому. Один з таких видів операцій – це гістероскопія. Ті моменти, коли потрібно видалити поліпи, пухлини і не травмувати пацієнта надовго, щоб це потребувало надходження у стаціонарі більше, ніж 1-2 годин, це якраз той самий засіб, спосіб. Комфортно, швидко. Цим апаратом ми дуже пишаємося, бо він з невеликим тубусом, такий є не усюди. І, як ви бачите, збільшення йде у 100 разів. Ми бачимо добре, де ми знаходимося. І працюємо на екрані.
Це дуже зручно і для лікаря, і для пацієнта тим паче. Зараз ми можемо навіть видаляти доброякісні пухлини яким способом і не травмувати пацієнта, не розрізати йому брюшну стінку. І жінка може після цього піти додому через 2 години. Сучасні процедури, найчастіше до яких звертаються дівчата, жінки, розкажіть, будь ласка. Найчастіше зараз, і це надихає дуже, це інтимні пластичні операції. Пластика після пологів, яка дає можливість жінці відновитися повністю. І лабіопластики, їх багато варіантів, і про це я періодично розповідаю у своєму акаунті в Інстаграмі. Це дуже потрібна зараз операція. Жінки хочуть бути гарними і впевненими. Нам відомо, що ви віртуозно володієте саме майстерством, мистецтвом інтимної пластики. Так давно займаєтеся? Так, я це люблю, і це розряд моїх улюблених операцій, бо це як скульптура. Я себе почуваю художником, митцем. Скільки років ви вже займаєтесь, присвятили інтимній пластиці? 8 років – це безперервного стажу, а до того я багато їздила за сертифікатами, за навчанням по клініках пластичної хірургії і зараз зробила свій власний метод, який дає найгарніший результат. Що це за метод, якщо коротко? Це методи лабіопластики і види її, які я демонструю, коли пацієнт приходить, і я вказую, що ми можемо зробити, і враховую те, що просить пацієнт. Лікар-акушер-гінеколог Наталя Гладкова щодня на роботі. Прийом веде у Харкові. Також постійно на зв'язку через соцмережі, де публікує власні дописи. Там з нею можна зв'язатися онлайн. Приймаю і так, і так. Тому що ті пацієнти, які мене знаходять тут, вони записуються до мене на прийом. І зранку до вечора я знаходжуся тут у своєму кабінеті. Ті пацієнти, які наразі в інших містах, вони мають змогу зв'язуватися зі мною через телефон, через інтернет. І з різних континентів, навіть із Штатів і Канади, ми завжди на зв'язку. У нас є спеціальні приміщення для того, щоб перечекати небезпеку. А емоційно, ну, звичайно, ми вже не те, щоб ми звикли, ні, але ми вміємо вже якось переживати такі моменти і розуміємо, що нічого з нами трапитися не може. Життя на потім. Є такий міф наразі у жінок, у дівчат, що хто може народити, що не виношу, не впораюсь. Розкажіть, будь ласка, все ж таки, жінка – це міцний, сильний організм, мабуть, який впорається. Впевненості трошки додайте. Так, звичайно, жінка – це не просто сильний, це найбільш складний і найбільш досконалий організм і істота в цілому. Дуже люблю жінок і пишаюся їх силою, тому що в екстремальних умовах жінки зараз, мені здається, вони функціонують набагато ефективніше, ніж раніше. І вагітніють, і народжують. І навіть по третій дитині зараз це не єдиний випадок. Тому, звичайно, ми підтримуємо, ми консультуємо, ми супроводжуємо за руку у будь-якій ситуації. І скажу, що життя продовжується, тому що вагітних багато. Основна проблема зараз – це емоційний стан. І від нього залежить напряму гінекологічне здоров'я жінки. Тому якщо пацієнт, якщо жінка помічає, що вона погано спить, погано їсть, постійно відчуття тривоги всередині, про це обов'язково треба сказати своєму лікарю, гінекологу. Тому що в цей момент іде ендокринна перестройка, перебудова. І якщо би вчасно все відкоригуємо і зможемо запобігти якимось проблемам, то це є перемога. Запрошую звертатися. І не тільки, коли вже є якісь проблеми. І з питаннями, і з хвилюваннями, і з плануваннями, з усіма питаннями я завжди рада буду допомогти. Тому телефонуйте, приходьте, ми завжди будемо раді. Анастасія Почерніна, Євген Серіков, Вадим Макарюк, Вісті.